бюджет Білоруси близько 2 мільярдів доларів. На зв'язку з нами білоруський політолог Валерій Карбалевич. Пане Валерію, вітаю вас. Добрий вечір. Протести дійсно вже скоро як півроку тривають, але поки що безрезультатно. І це найголовніше. Як ви бачите, наразі відчуваєте градус протестів? Він зменшується і менше затриманих, але, можливо, менше людей безпосередньо на самих протестах. І до чого нині це йде? Як самі учасники цих акцій бачать перспективу їхню на початку року? Протест уменьшился в масштабах, и он изменил свой формат, поскольку силовые структуры создали непреодолимые препятствия для того, чтобы собраться людям в центре, то они стали протестовать в своих микрорайонах, в своих дворах, в своих регионах. Вот, и протест задушить не удалось, протест продолжается, и я бы не сказал, что он не дал результата. Он дал результат. Беларусь очень сильно поменялась. Сформировалось гражданское общество, сформировалась белорусская политическая нация. И многое другое произошло. Режим, политический режим потерял легитимность. Он перестал восприниматься большинством населения как законная политическая власть. И это будет иметь долговременные последствия. То есть Беларусь стала другой, и Беларусь уже не вернется назад в ту ситуацию, которая была до начала президентских выборов. Вот это можно сейчас констатировать. В какие формы выльются эти перемены, говорить сложно, потому что политический режим взял курс на жесткое подавление протеста. И, собственно говоря, никаких других вариантов, кроме того, чтобы закатать в асфальт всех недовольных, у властей сегодня нет. И власти сейчас идут, так сказать, по пути того, чтобы в этот котел, который бурлит, закрыть крышку, закрыть все гайки и ждать, чем все это закончится. Ну, это примерно вот такая ситуация в Беларуси. Политический кризис не разрешен, он просто загнан вглубь. Чи є зараз взагалі кого сприймаєте лідерами протесту? Тому що була кандидатка Світлана Тихановська, були певна група людей, які були лідерами протесту, так, але по черзі їх ув'язнювали, вони вимушені були виїжджати з Білорусі і так далі. І розсереджувався цей якісь обличчя протестів. Зараз кого сприймають взагалі учасники акцій, можливо, кимось з очільників, і якщо хочуть перевиборів або зміни керівництва Білорусі, тобто чи є якісь обличчя, які реально могли би замінити Лукашенка, якби вдалося довести, перемогти, так, протестуючим? Ну, символічним лідером Білорусі є Світлана Тихановська, яка по оцінці експертів і по мненню більшості населення є законно обраним президентом. Но феномен белорусских протестов в том, что они самоорганизующиеся, они спонтанные. Создана инфраструктура этих протестов с помощью телеграм-каналов, с помощью чатов. И очень легко и просто мобилизовать людей на новый взрыв, на новый протест. И мне кажется, именно в этом принципиальный вывод вот этих событий в Беларуси, что люди борются не за того, чтобы вместо Лукашенко появился некий новый кандидат с некой новой фамилией. Не в фамилии дело. Дело в том, что народ хочет иметь право влиять на политические события. Народ хочет быть субъектом политики, чего власть отказывается признавать. Народ хочет иметь право самому
выбирать того, кого он хочет. Вот это принципиально важно. А фамилии нового президента, ну, это, мне кажется, сьогодні не самый главный вопрос для Білорусі. Так, зрозуміло. І ще запитання, якщо люди виїжджають, ми вже говорили про компанії, які переїхали так навіть до України, і безпосередньо самі люди виїжджають, то їх щось виганяє звідти, так? Наскільки змінилось життя в самій Білорусі і для самих протестуючих, чи їх переслідують поза акціями, так, не лише коли вони виходять кудись, де їх розганяють правоохоронці. І загалом, економічно, тобто, наскільки змінилося життя, наскільки зараз, можливо, вам особисто ваше життя змінилося або покращилося, або погіршилось внаслідок ось такої нестабільної ситуації в країні? Ну, самое главное изменение – то, что в Беларуси фактически исчезла правовая система, исчез институт правосудия. То есть любого человека сегодня в Беларуси могут случайно на улице задержать, избить, отвезти в тюрьму, посадить, ну и даже убить. 5 человек уже убиты, и ни одного уголовного дела по факту убийства не возбуждено. То есть произошло то, что белорусские эксперты называют правовым дефолтом. То есть государство отказалось осуществлять правосудие в отношении своих граждан. Вот это самый главный результат вот тех событий, которые произошли за эти месяцы в стране. Что касается обычной бытовой жизни, ну она, в принципе-то, мало изменилась. Транспорт ходит, магазины работают, дефицита нет, электричество в домах есть, зарплаты, пенсии выплачивают. Курс валют, до речі, як змінюється, ми пам'ятаємо, в нас на початку Майдану вже суттєво втричі зріс тоді курс. Наскільки у вас ця нестабільність відобразилась на фінансовій системі? Значить, обмінний курс рубля по відношенню к долару уменьшився на 20% в течение года. Инфляция где-то 6-7% за год. Ну, в принципе, не катастрофически. Ми вам дякуємо за ваше включення, за те, що ви долучилися. Бажаємо, звичайно, бути у безпеці. Найголовніше вам і вашим також співідейникам, так, вашим друзям. Дякуємо за це включення. Нагадаю, що Валерій Карбалевич